Олександр каже, що кожен рух для нього – це біль та зусилля над собою. Спортсмен-шашкіст Олександр Гонгальський народився в Звягелі, живе в Житомирі, має важку форму ДЦП. За його словами, хвороба не завадила стати заслуженим майстром спорту України. Наприкінці серпня чоловік здобув срібну медаль на чемпіонаті світу із шашок у Польщі серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. Тетяна, дружина Олександра, показала здобуті медалі. 6 днів ми були в Польщі і по класичній грі з шашок Саша виборов срібло, 2-е місце, а це швидка гра, от, рапід, то там Саша бронзову медаль здобув, 3-е місце. З України були суперники, з Польщі, з Німеччини був чоловік, не пам'ятаю. З Нідерландів були, а з Литви ще був суперник, да, з різних країн. Ну так, да, сильні суперники, майстри спорту, гросмейстери. Олександр розповідає, що грі у шашки його навчив рідний брат Максим, а полюбити цей вид спорту – його перший тренер Віктор Ішков. Тетяна каже, що успіх Олександра у його бажанні грати попри стан здоров'я. Стреси великі, напруга, втома, тому що гра йде 4-5 годин. І це тільки один тур, а було по 2 тури кожен день, то дуже важко так. Гра йому ця подобається, це ну, як сенс життя. Хоча Саші дуже важко і здоров'я, да, і голова болить, і така напруга, але йому дуже подобається. Олександр говорить, що хоче стати чемпіоном світу серед здорових людей та побачити ще багато країн, тому що любить подорожі. Хоче вигравати, да, завжди хоче бути чемпіоном. На менший результат він не згодний. Тетяна Іскоростенська, Олена Ваховська, Олександр Данилюк. Суспільне новини, Житомир.